Оце про християнство, воно класне. Чому я його не розуміла? Поговорити це з дітьми? Розповісти, чому вони ніколи не отримують листа з Гогворус <говорити> і ніяка пастирська розсудливість тут не допоможе. <говорити> Закляття, яке буквально звучить, як вибачте, кажання чи шмарклі. <говорити> Навіть коли в церкві існував індекс заборонених книг, хтось мав хтось мав їх прочитати, прочитати щоб зрозуміти. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу. Мене звати Ольга Герасименко. Мене звати Антон Герасименко. І сьогодні ми тут для того, щоб відповісти на таке питання, яке багатьох хвилює, яке неодноразово задавали нам в ефірах, яке наводить жах на екзорцистів. Це питання про те, чи можна читати книжки про Гаррі Поттера, Ну або дивитися фільми про Гаррі Поттера! Гаррі Поттер – це такий камінь один з каменів спотикання сучасної культури і сучасного довкола християнства, можна сказати так. Особливо у нас тут, в слов'янських землях, бо книжка написана англійською жінкою Джон Роулінг. З часом ці англійські контексти не всі розуміють. На жаль, так. Свого часу Гаррі Поттер став феноменом, зокрема через те, що його. Справедливо називали книжкою, яка змусила дітей всього світу знову почати читати, і це правда. Але з іншого боку, це породило також багато контроверсійних поглядів, суперечок на тему того, що, а чи варто було воно того, бо що ж саме почали читати діти, і через що вони так люблять Гаррі Поттера. І є питання, які часто закидають Гаррі Поттеру, це те, що там нібито міститься. Справжня магія, нібито вона навчає дітей справжніх чарів, нібито Гаррі Поттер це якийсь такий прояв сатанізму і ще всякі такі неприємні штуки. Скільки в тому правди і чи є в цьому правда, ну, як люди, які читали Гаррі Поттера не один раз, спробуємо трошки Розібрати. розібратися. Отже, якщо коротко, що таке Гаррі Поттер? Гаррі Поттер це історія про хлопчика. Який в 11-річному віці дізнається, що він чаклун, потрапляє до магічної школи, дізнається, що в нього є смертельний ворог це один дуже темний чорний чаклун, якого він згідно з пророцтвом мусить перемогти, і якого він зрештою перемагає. Ну, здається, нічого особливого в такому сюжеті, в короткому його переказі, немає. Але менше з тим тема доволі контроверсійна. І чому так сталося? Ну, тому що хлопчик дізнається, що він чаклун. Так, тобто тут вже закладена uh, причина цих uh, суперечок довкола цієї книги, а uh, існує купа різних думок. Так, чи це добре, чи це погано, і в принципі воно воно, я б сказав, торкається більш широкої теми. Чи в літературі взагалі можна зачіпати uh, феномен феномен магії, і як саме, і що це, і до чого, і про що. Хоча загалом важко собі уявити казку, в якій не зачіпалася б тим чи іншим чином тема магії, тому що ця тема вона присутня навіть у народних казках народів ну, всього світу. Практично. Більш того, англійська культура, а завдяки якій ми маємо це поняття fairy tale, так чарівна казка, в самій назві вже закладене розуміння того, що це в цих казках магія присутня, так тобто присутній оцей компонент fairy який позначає в англійській мові не тільки фей, а в цілому все надприроднє, так тобто якісь чарівні або істоти, або речі, або події. Ну і так далі, і так далі. Ну і для таких казок доволі насправді характерною рисою є те, що там часто є така хороша магія і погана магія, що там є темні чаклуни, там є світлі чаклуни. Зрештою, в казці про Попелюшку теж є зла відьма, і є добра фея хрещена, яка робить що, яка застосовує ту ж саму. Добру магію, так так само в сплячій красуні, до речі, теж там є тема з злою магією, доброю магією з тим, як злі чаклунки наклали прокляття, а добра чаклунка його як могла знівелювала. Угу. Тобто, ну насправді здавалося б, нічого такого радикально нового у темі такій немає. Так, але мабуть радикальна новизна з Гаррі Поттером тут в тому, що ці книжки переносять оцю цю фейрі Тейл в сучасний світ, ніби зна ніби сучасний, ніби знайомий нам. Хоча я окремо скажу. Про це пізніше, чи, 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 чи справді наш світ. А, і е, в, таким посмодер... в такий постмодерністський спосіб граються з концепцією чарівної казки, так а, переміщуючи її, ні, нібито всьогодення. Всього і звідси випливає інше питання: що Гаррі Поттер це небезпечна книга, тому що там нібито містяться справжні закляття, і Це є своєрідна інструкція до магії. Так, Часто звучить претензія, що там ніби є. А якісь справжні закляття і діти, читаючи ці книжки, ну не тільки діти, так хоча таке сприйняття книжки, що вона нібито дитяча, хоча особисто я взагалі не дуже люблю цей поділ літератури на дитячу, не дитячу книжкам про Гаррі Поттера закидають, що от там є заклинання, що там ще а рецепти цих зіль. <laughs> і діти нібито, можуть навчитися магії, як розлити у пляшки славу, і як закоркувати смерть, читаючи ці книжки, чи там можуть потрапити під якісь шкідливі впливи, і, і, і таке. Якщо говорити про рецепти зіль, то там є такий цікавий момент, щоб. Діти точно не могли наварити собі якоїсь такої бруди серед компонентів, які можемо зустріти в своєму оточуючому світі. Я не знаю, це якийсь там полин спориш, і так далі. Там завжди міститься якась вигадана штука, якої просто фізично неможливо знайти в нашому світі. Крильця неіснуючих якихось там комашок, не існуюча ще якась там рослинка і так далі. І це знову, до речі, повертає до цього питання: чи, чи, чи в Гаррі Поттері... що це за книжка взагалі? Чи uh -huh. це фантастика? Чи це про якийсь наш реальний світ? Uh -huh. Що стосується заклинань, то ну, що таке заклинання в Гаррі Поттері насправді? Це дуже просто. Це просто дещо видозмінена латина, яка буквально описує те, що ти хочеш зробити, переважно. Тут питання тут питання я б навіть трошки інакше зачепив. А коли ми говоримо про магію, так а, часто розуміємо так, що вона так чи інакше пов'язана з викликанням духів. Там немає викликання когось чи чогось. Власне, чому я звертав раніше увагу на те, що там якісь рослини не існуючі, тварини не існуючі. Що це за істота? Це роне гіпогриф, хіба не красень. Справа в тому, що Гаррі Поттер, на мою думку, це фантастика, яка описує інший світ, відмінний від нашого. Тому що, якщо читати уважно, там можемо побачити і зрозуміти, що там описується інша реальність. В тому числі в фізичному плані у цьому світі, описаному в цих книжках, магії неможливо навчитись просто, якщо ти цього захочеш. Так. Тобто, ми можемо припустити, що той світ був створений, так, напевно. Напевно, турцем з отакими от властивостями природи, так це просто біологічна властивість, така хтось може співати, хтось може там те, хтось може там те. А ось є люди, які таким чином сприймають фізичну реальність і можуть на неї впливати. Так, тобто, тобто навчитися на магії неможливо. Це ключове правило, з яким теж пов'язані там якісь сюжетні свої колізії. Неможливо навчитися магії в світі Гаррі Поттера. якщо ти, якщо ти просто, просто людина, а заклинання там може бути одне-два слова без якихось формул, без інкантацій, без інвокацій. Так? Тобто, там... Ти поясню, що таке інкантація і інвокація. <рес> інвокація це призивання якогось духа. Так? Тобто, те, чим в реальному світі а, користуються чаклуни, так? вони призивають якогось духа, щоб він виконав те, що їм треба. В цих книжках такого, такого поняття просто не існує. Там не прикликають духів. І взагалі, це питання про те, як там працює магія, воно ключове. Що взагалі в цих книжках називається магією? Бо слово може трохи вводити в оману стосовно того, що там насправді описано, знаєш, бо часто люди бачать там по школу чаклунів і одразу е під, під словом чаклун розуміють якісь сенси із нашого світу, а вони не обов'язково так, так. Тобто треба прочитати. Щоб зрозуміти, про що там насправді йдеться, там не пишуться про демонів про про нечисту силу, там не викликають ніяких духів, до них не звертаються ні з якими там проханнями. Тобто, того, що ми уявляємо собі, коли говоримо про, про чорну магію, про сатанізм. Ну і цього там так, Там так, інша так, механіка та, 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 там абсолютно не інвокативна магія, угу. якщо її можна взагалі назвати. Ну так. Строго кажучи. і сама автор дуже іронічно про це відгукувалась, і насправді. Досвід спілкування з нашими дітьми показує, що діти чудово розуміють, що це вигадка. Так. Так? Діти бачать реальний світ, вони здатні відрізнити реальний світ від вигаданого і зрозуміти в якому світі які правила працюють. Так? Тобто, ну вони можуть грати в будь-що в грі дозволяється приймати певні ролі, які нормально є забороненими. Ну, наприклад, якщо а, діти грають а, в якийсь твір. Да, якусь книгу відтворюють, і умовно хтось грає роль злодія в цій грі, це ж не значить, що він є злодієм, так? Тобто це, це нормальна для дітей діяльність. Тому так само часом турбується, що діти граються, ну якщо там хтось в 10-8 років прочитав Гаррі Поттера, то це ще той віп, коли можна гратись в щось, так відтворюючи. Діти в такому віці граються, приймаючи якісь ролі. І якщо вони навіть при цьому розмахують червоною паличкою, це не значить, що вони намагаються <рес> <рес> всерйоз чаклувати. Я так? в їхньому віці гралася в трьох мушкетерів, причому я завжди приміряла на себе чоловічу роль, але <рес> я не стала ні фехтувальником, ні стала ідентифікувати з себе чоловіком. І <рес> власне, власне, <рес> власне нічого зі мною такого не сталося. Mm -hmm. І навіть тоді я чудово усвідомлювала, що це просто гра. Mm -hmm. Я якось не, не мислила себе, що я чоловік, який живе в 17 столітті і володіє мистецтвом <бити> битися на шпагах. Так. Повертаючись до. Справжніх заклять, ну як я вже казала, це просто латинські слова, які буквальним чином описують те, що хоче зробити чарівник, і причому там це доволі комічно іноді обігрується, як у тому випадку, коли одна з героїнь сама винаходить закляття, яке буквально звучить як вибачте кажання чи шмарклі. Ну, чи можна це вважати серйозною претензією на темну магію? Ну, навряд чи. але вся магія вона працює от якось так. так. Та магія, вона насправді в світі цих книжок майже вся про фізичну реальність. Так. Про маніпуляцію реальністю фізичною, не духовною. Там не можна якось проклясти на нещастя. Так. Тобто, це, ну, скажімо, щоб пересунути чашку. Такого рівня. І що цікаво, що коли герої зустрічаються з метафізичними проблемами, з духовними проблемами, з буквально метафізичною боротьбою добра і зла, ця магія вона непомічна, там включаються вже інші вона, так, механізми, але, в... але про це згодом суть в тому, не здатна, що вона не стане. щасливою. Вона не здатна нікого зробити багатим, так вона не використовується для цих для цих цілей. Тобто ці чаклуни вони так само нещасні або щасливі, як звичайні люди, так само багаті і бідні, так навіщо ж ганьбити ім'я чарівника, якщо за це навіть не платять з тими ж самими проблемами. І для того, щоб реально впливати на якісь більш високі матерії, цієї магії недостатньо. Вона для цього просто не годиться. Тому це абсолютно не нагадує якийсь там мефістофелівський контракт з нечистою силою. Ні. Це там просто так не працює. Хоча от екзорцисти від екзорцистів часто можна почути, що через читання цих книжок в людей входить нечистий. Ну, Від екзорцистів можна почути про багато таких. Речей, як в людину входить через щось нечисте, ну не знаю. Це оце і є магічне мислення на мою думку. Коли ти вважаєш, що просто через контакт з якимось предметом з якоюсь річчю до тебе може щось війти або вийти, ну це як на мене більший вияв. Магічного, магічного мислення, мислення ніж справді, закляття так. там на кшталт кам'яні або, або кажані чи шмарклі. Так. Хоча, до речі, теж знаєш, я пам'ятаю, чув такий аргумент, якийсь був матеріал якогось екзорсиста, я не пам'ятаю якого, але там був суть була в тому, що от цей екзорцист пише: я робив екзорцизм над дівчиною, і е, нечистий мені сказав. Що він увійшов в неї через те, що вона читала Гаррі гаріну, але повтори. ж нечистий, це батько брехні. Мені взагалі часом дивує, що ну як можна посилатися всерйозно, те, що сказав нечистий. Він на те нечистий, щоб запутувати, щоб брехати, щоб, брехати, щоб обманювати, щоб зводити на манівці. Навряд чи він будь-коли скаже правду про те, як він захоплює людей. Ну бо люди якось приймуть якісь міри і будуть захищатися. Він ніколи не я думаю не скаже, як саме він діє, саме щоб люди не могли від нього захиститися. Ну така моя думка. Зло до людини входить не через контакт із е, речима, не через контакт із книгою, не через контакт навіть з її змістом, а через волю, людську волю, так яка приймає рішення впустити до себе зло чи ні. Наша доля залежить не від здібностей, а від нашого вибору. Для того щоб зробити таке рішення, не, не обов'язково читати якісь конкретні. А говори. якщо говорити про Гаррі Поттера, то ця книжка вона не схиляє тебе прийняти зло. Вона навпаки, вона розповідає про те, як зробити свою душу непідвладною злу, як чинити опір злу. Вона зображує зло настільки насправді бридким і огидним, що людина, якщо це прочитає, вона навряд чи відчує якісь зростання симпатії до зла. Треба визнати, що е, від різних людей, в тому числі від досить авторитетних, звучали різні е, тези щодо книжок про Гаррі Поттера і фільмів. А чи вони добрі, чи вони погані, і там теж була е, різна інтенсив... інтенсивність і напрями цієї критики. Відомий екзорцист, покійний отець Габріеля Морт, він просто розгромив, типово для екзорциста сказав, що це. Шкідливо через це можна війти в контакт з нечистою силою, і так далі. і Так далі, покійний папа Бенедикт XVI теж не дуже позитивно, але звукався. він з іншого боку підходив а, до цього Так і він критикував уже не за окультизм, нібито, і не за те, що діти можуть захопитися і стати чорними чаклунами. Він це з іншого боку трохи критикував. Так ця книжка то вона <клес> виходить за рамки такого християнського європейського контексту. Але, наприклад, Кардинал Пелл, теж на жаль, покійний. У нього є твір, таке есе чи стаття 2007 року написаний: Гаррі Поттер і хр... та Християни, якщо я не помиляюсь, перекладеного немає, але якби хто читав англійською, то можна ознайомитись. І він там виступає на захист книжок. І е, тут помітно таку цікаву е, річ: Отець Габріеля Амурт і папа Бенедикт. Вони народились і виросли не в англомовній культурі. Так, вони народились. Німе відповідно в італійській та німецькій культурах, і можливо, вони не розуміють англійські твори, так як їх розуміє кардинал Пел, так який походить все ж таки з англомовного культурного контексту з теренів колишньої британської імперії, так і який розуміє можливо, що ці зовнішні такі класичні образи пов'язані зі сприйняттям чаклунства. Ці кумедні капелюхи, гостроверхи, там палички, мітли, і все таке. Чи він розуміє, що це така іронічна гра. Характерна для британської літератури, і британського гумору, коли абсурдні речі переказуються з абсолютно серйозним виразом обличчя. Я в цьому сенсі завжди казала, що Джоан Ролінг, вона є абсолютною прямою послідовницею таких класиків британських, як Чарлз Дікенс, як Оскар Вайлд, тому що це абсолютно той самий почерк. І коли ти читаєш «Гаррі Поттера не дитиною, а вже більш в дорослому віці. Ну, ти просто зчитуєш цю іронію, коли на тебе так вивалюють одразу ці всі казани, гостроверхі капелюхи, мітли, мантії. Казан розміру номер 4 да. Це Дікенс. Це ж, це ж Дікенс. Або ці жартики про те, що в школу можна взяти з собою сову кота і жабу. Але обов'язково, ну яка ж відьма там без кота і жаби ха-ха-ха. Ну, це реально те саме, що робить Дікенс, коли стібеться над своїм суспільством. Це те саме, що робить Вайлд, наприклад, в Кентервільському привиді. Він же там теж гіперболізує оці гуркотіння кайду. Данами, оце всю всю, всю драматичність і жартує про те, що не було червоної фарби. Щоб домалювати, щоб домалювати пляму, кров. І так. тому я малюю пляму крові з зеленою фарбою. Ну це жартики, абсолютно те ж саме почуття гумору, що у Ролінг, яка живе пізніше, так. але яка є як письменниця наступницею своїх британських класиків. Так, і насправді знову таки, якщо читати ці книжки, ти розумієш, що вони не про магію, як таку, тобто це історія про людей. Це історія про етику, про вчинки цих людей. Так? А, а не, не про магію як таку. Тобто магія це художній засіб. Абсолютно, як це перевіряється дуже легко. Ти береш цю історію, даєш відповідь на питання: чи можлива ця історія, якщо прибрати з нею з неї магію? Можливо. Можливо. Значить магія це антураж. Там насправді не про магію. Книжка, якщо брати її сутність, а, а про питання життя та смерті, про ставлення до життя, про ставлення до смерті, а, про самопожертву, так, про любов. Про любов. Любов. Harry. Абсолютно. У найширшому, най-най-най-най-най ширшому контексті, аж в такому цього слова євангельському контексті, про любов. Не як почуття там чоловіка до жінки, не про кохання, а про любов ту, що з великої літери. Це взагалі такий скрізна нитка усієї історії про Гаррі Поттера. Так і насправді там в цих темах можна побачити певні паралелі так з християнськими темами. Хоча загалом, ну від книжки не варто очікувати, очікувати абсолютно. Повної відповідності, так? Ця книжка написана вже в секулярному контексті у 90-ті роки ХХ століття. Так, тобто, це, якщо казати христ чи християнська література, ні, це не християнська література, це не християнська книжка, але в ній можна побачити ці теми, і їх можна використовувати ці теми як ґрунт для розмови, навіть із може з невіруючими, які читали. От у тебе, у, у, у тебе ж, наприклад, був досвід. У мене такий досвід, що на мене всі дивляться трохи як на несповна розуму, коли я кажу, що Гаррі Поттер це одна з речей, які вплинули певним чином на моє навернення. Але менше з тим це правда. Я не народилася католичкою, я прийшла до церкви вже в дорослому віці. Після 20 років я воцерковувалася, До цього я була, скажімо, опишемо це як агностицизм. Тобто я не була прям атеїсткою антиклерикалкою, я була таким собі агностиком. Перша спробувала читати Гаррі Поттера ще в школі, коли тоді з'явилися тільки в нас, прости господи, російські переклади, і мені категорично не сподобалося, тому що переклад був огидний. Там був оцей потворний їхній лексикон, їхня фірмена манера перекладати власні імена і назви, так що це просто неможливо читати. І оцей сюсюсю -сю -сю лексикончик а такий, от... схожий на совєтську літературу для піонерів. Коротше кажучи, я. Прочитала і подумала, що ідея нібито непогана. Сюжет цікавий, але ж мова, ну, огидна, просто жах, я не можу це читати. А і... вони не вміють обходитися з, англійсь... вміють. з англійським з іронією. Не вміють. І от, власне, я відклала це на полицю десь колись і забула його на скільки то там років. А потім уже мені вже виповнилось 18 чи навіть більше. Здається, 18 мені було. Коли щось на мене знайшло почитати Гаррі Поттера, спробувати в перекладі української. Тоді вже був наш український переклад всіх семи книжок. Е, Ні, Значить, якщо було всі сім, то мені було 20 років, Тобто, значить був вже 2007 рік. І я вирішила спробувати ще раз, а раптом щось там справді прикольне буде. А я почала читати одну книжку, я тут же за нею прочитала другу. Коли я, не відриваючись, прочитала третьу, я зрозуміла, що я мушу піти в магазин і купити їх всі зразу. Я прочитала невідривно всі сім. Після прочитання сьомої я два дні ревіла в подушку, лежала в депресії, не хотіла ні з ким говорити, і просто переживала, переживала, переживала о, цю всю трагедію, оцю любов, оце все, що там закладене. Потім я це все ще довго відрефлексувала, і тут одного моменту до мене як дійшло дуже чіткою думкою. Я подумала: якщо взяти ключову ідею, до чого це все звелося, до чого це все привело, то це. Християнство в такому от простому дистильованому вигляді. Оце про християнство. Воно класне. Чому я від нього трималася подалі, чому я його не розуміла? І от таким чином, ну, це серйозно. Мені ці книжки просто дали копняка і спонукали мене глибше дізнаватися про християнство. І це згодом, з наслідком цього, стало те, що я прийшла до католицької церкви і наразі нікуди звідси не збираюся, і мені тут дуже добре. Ось, але ну починалося все з цього бажання чи не перечитати мені Гаррі Поттера. І тобто я була тоді поза контекстами оцих церковних дискусій, поза контекстами цього всього. Це я вже пізніше про це дізналася. Але отак, от голе прийняття людини сторонньої якоїсь якоїсь там молодої дівчини, агностички, це було. Я відчуваю в цьому християнський мотив. Значить, християнство це непогано, значить, треба про нього більше дізнатися. Воно ти зна... працює і так, насправді. Бо ти знаєш, на, насправді ти сказала, я задумався. Насправді часто буває так, що ми спираємось на а, думку якогось авторитета, угу. не, над нею не задумуючись. І я в цьому контексті завжди згадую відносно відомий випадок з Аристотелем. Він описував природу, описував живі істоти, і якщо я не помиляюсь, написав, що муха має вісім лапок. Mm. І дуже довго люди були переконані, що муха має вісім лапок, бо ж Аристотель про це написав. А потім виявилось, що муха має такі шість. Але для цього треба було взяти цю муху під мікроскоп і перерахувати її лапки. Так часто і тут. Коли ти, коли ти вже знаходишся в якомусь контексті, маєш якихось е, обраних авторитетів, просто сприймаєш те, що вони кажуть е, некритично. Про любов чи про смерть з чого починаємо? Це такі речі, які дуже близько ходять одна до одної. Е, ну, мабуть, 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 про смерть. Угу. Окей. Як вже казали, е, теми, теми життя та смерті одні з центральних. Там в Гаррі Поттері, бо головний злодій а, книжок Лорд Волдеморт. Його не можна називати. <гум> Десь тут має бути блискавка. Це злий чеклун, чорний чеклун. Настільки як... чорний, що в тому світі його буквально бояться називати навіть на ім'я. Так. Який. По суті, може не буквально робить те саме, що робить сатана, але певна паралель простежується. Що він робить? Він бунтується проти е, світового порядку, проти е, правил цього створеного світу, і проти власної людської природи. І проти власної людської природи. Тобто він прагне безсмертя. Безсмертя, яке досягається через вбивство інших, і безсмертя не після смерті, а він хоче ніколи не вмирати. Тобто він фізично фізично, тобто він прагне не безсмертя душі, а він прагне безсмертності свого тіла. І що цікаво так. платити за це треба саме буквально душею угу. за ці спроби зробити себе безсмертним фізично? Ти платиш душею і позбавляючи їй можливості прийти зрештою до життя вічного. Це теж цікаво. Так, у нього у нього така ніцчанська філософія, угу. ніцчеанська етика. він соціал-дервініст. Він вважає себе вищим за, інш... за всіх інших. Основна цінність в цьому житті, так, це влада. Влада, влада, влада. Причому влада навіть не в політичному сенсі, там в останніх книжках ми бачимо, що його навіть політика не дуже цікавить. Його цікавить ця power. в тому сенсі, в якому в наших слов'янських мовах взагалі немає відповідника. Mm -hmm. так. Немає ні добра, ні зла, є тільки влада. Тобто його цікавить те, що є влад... і владою, і силою. І він претендує, по суті, на, на всемогутність, яка. Піднімалася там десь до, десь до божественної uh -huh. так? І це, це антагоніст, так? це злодій цих книжок. Він зібрав компанію собі подібних своїх послідовників, які сповідують приблизно ті самі цінності, що й він, і які ставляться до смерті так само, вони її бояться, вона для них ворог. І вони її хочуть перемогти саме таким чином, зробивши себе непідвладними їй. Через вічне життя в цьому, в цьому фізичному світі. І називають вони себе смертежерами буквально mm -hmm. пожирачами смерті. Так. А натомість позитивні герої книжок, вони у них у них здорове, нормальне ставлення до смерті, так що смерть це частина е, створеного порядку, і її не треба боятися, бо за нею буде щось нове. Насправді, хоча це така постхристиянська книжка, там ця. Це, це християнське ставлення до смерті, там між рядків абсолютно чітко там, читається. Там між рядків буквально є присутня конкретно. Ось ця біблійна цитата, коли Гарі на цвинтарі знаходить напис на могилі батьків, останній ворог, якого буде знищено, це смерть. Це буквально біблійна цитата, і він спершу розуміє її. Так, що а що це тут таке написано? Це ж філософія смертежерів, це ж вони хочуть знищити смерть, але йому пояснюють, що ні, це не в тому сенсі, це в іншому сенсі. Це в тому, як ми це розуміємо. Йдеться не про перемогу над смертю, щоб її не було, щоб фізично не вмирати, а от в іншому сенсі. Тобто там це дуже буквально присутнє з посиланням, ну буквально на біблійні слова. Основний конфлікт, в принципі, між Гаррі та його друзями і між смертежерами та Володимортом полягає в тому, що вони якби стоять по різні боки цієї фрази і розуміють її у протилежних значеннях. Так знову ж таки, любов. Володиморт ставиться до неї призирливо. Володиморт як... на неї сам не здатен з цього варто почати. Володиморт як представник абсолютного зла, в силу певних причин взагалі не здатен на любов, і тому він її страшенно недооцінює. Фактично прямим текстом про неї висловлюється там. негативно. Ототожнює любов зі слабкістю. Фактично, uh -huh. так натомість для головного героя. Так? любов це його цінність, так любов і вірність, і не тільки для нього, як виявляється, але менше з тим. Володимир недооцінює любов, він сам не здатний на любов, і тому він від інших теж не очікує. Коли йому кажуть, що ти недооцінюєш любов, він над цим відверто сміється. Ну дурниця це ваша любов. Так. влада безсмертя, от що має значення. Як на це може вплинути оця ваша любов? А вона може і фактично він цим його і перемагає, бо він так. перемагає його там, не, не, не магічним предметом, не суперумінням, не хитрим заклинанням. Він перемагає готовністю пожертвувати собою заради своїх друзів. Гаррі буквально перемагає Володимор його не вбиваючи технічно. Гаррі взагалі нікого не вбиває. Спойлер, це був, але менше з тим. Він його перемагає, як і повинен це зробити, але не, не вбиває його буквально там, якщо читати, стане зрозуміло як. Ба навіть більше, Гарі, коли отримує в свої руки дуже круті артефакти, які здатні його зробити фактично володарем всього, ті самі артефакти, на які полює Володимир, бо він вважає, що вони йому можуть дати всемогутність, Гарі отримує ці артефакти, які реально можуть дати йому всемогутність. І він відкидається, йому це не потрібно. Так. Він відкидає можливість отримати всемогутність, здобути все, що побажаєш, стати буквально володарем над смертю. Він це відкидає, йде жити своє просте, людське, смертне життя, щоб зрештою померти, але піти у життя вічне, яке у світі Гаррі Поттера, як ми знаємо, таки існує. Щодо цього ставлення до смерті, там в останній книжці є така книжка в книжці, є uh -huh. е, казка ця про трьох братів, ну, повністю переповідати не можна. Uh -huh. Але там є, є, є там це, це ставлення до смерті, там класичний, класичний троп, троє братів, двоє з них з неправильною етикою, один з правильною етикою. Так? І оцей е, молодший з правильною етикою, він, е, як каже, книжка. А зустрічає смерть як старого друга. Uh -huh. Так, то ну це, це абсолютно християнське ставлення uh -huh. до смерті, насправді, яким воно мало би бути. Просто що та, звісно, я ж кажу, книжка секулярна написана в секулярному контексті, тому там немає ек експліцитного такого явного християнства. так? Але так само книжка нам, зрештою, показує дуже буквально ще одну біблійну ілюстрацію. Вона показує нам те, що немає більшої любові, ніж душу свою покласти за ближніх. Власне, це абсолютно. Апофеоз усієї історії про Гаррі Поттера це буквально ось ця біблійна фраза, яка тому, що любов, яка зрештою перемагає Володиморта, любов, яка зрештою рятує все, любов, яка зрештою порушує, ну, знищує диктатуру, яку на той момент вже встиг встановити Володиморт. Це ота от любов, яка полягає в тому, щоб душу свою покласти заближні. Так, і для неї, для цієї любові, абсолютно не потрібна магія. Абсолютно ні, в розумінні книжки, ні в нашому розумінні, так тобто, це це, це є це, це і є те, чому я кажу, що. Магія абсолютно є там. Те, що там називається магією, є абсолютно другорядним. Те, що там називається магією, воно взагалі в цьому сенсі така, що таке цікаве, воно не дає ні щастя, ні багатства не може дати там. Навіть земного не можуть дати того, чого ти хочеш усього, що вже кажучи про, про глибоке, про духовне. Так. І коли доходить до цієї вже такої есхатологічної битви добра зі злом, ми бачимо, що магія. Світу. Вона тут нічого не може зробити. Що цікаво, власне, Волдеморт він спирається на отаке так. розуміння магії. Він так. її розуміє як інструмент, угу. так? як інструмент для утвердження свого я, утвердження своєї влади. І він ще бідкається, що цієї загальної магії її мало. Угу. Він намагається. От, отут він наближається до розуміння магії в нашому світі, бо він намагається знайти щось таке. В, в магії у світі цих книжок він намагається знайти щось таке, що дало б йому більшу силу над іншими людьми, так може буде навіть таке вульгарне дещо порівняння, да бо це буде аргумент. Порівняння до Гітлера, але менше з тим це нагадує те, як Гітлер теж фанатично полював на артефакти. Було таке, бо було. Володні була, займає... була експедиція в Тебе mm -hmm. відома. Так, От так, так, Гітлер так, він так. звертався навіть до окультизму, до таких всяких речей. Він думав, що чим більше він не збирає всяких крутих штук, тим він стане сильнішим і потужнішим. Володимир, в принципі, по-перше, встановлює диктатуру, подібну до Гітлеровської, оскільки там теж є вища раса, нижча раса і взагалі не до люди, яких mm -hmm. треба нищити або пригноблювати. І так само Володимор теж збирає артефакти. Факти. І він думає так само, що чим більше він збере якихось крутих магічних штуковин, тим він стане сильнішим і всепереможнішим. А його перемагає слабка, недооцінена, сплюндрована ним любов. Все. Палички, магія, артефакти, воно там ні до чого не придатне. Поки не вступає у дію сила любові, виглядає все так, що зло перемогло, і немає надії, треба тікати з країни, нічого тут вже не зробиш. Вже можна панікувати. Ще один приклад можна навести конкретно про те, що таке магія в цьому світі в книжках Гаррі Поттера і чому вона не тотожня тому, що ми називаємо магією в нашому світі, а це так зване заклинання Патронус угу. так. Це заклинання воно викликає таку, е, таку ефемерну як не істо, ну, істотку, неістотку. Викликає такого захисника, але є нюанс. Це не є істота, яка буде виконувати всі накази. Ця істота, по-перше, сплітається з того, що в тебе всередині. Свого доброго свого доброго, тобі... що в тобі всередині буквально закляття так зване експекто патроном воно звучить саме так. «Експекто патроном, воно буквально перекладається як очікую захисника. <патронум> до речі, це до слова чи можна навчитися реальних заклинань в «Гаррі Поттері? Це просто. Латинські слова, які буквально описують те, що ти Dio. хочеш зробити: дію, або там предмет, або там ще якусь штуку. От в даному випадку «expecto патроном це означає просто очікую на захисника. Е, цей захисник це ефемерна така срібляста сутність, яка нібито матеріалізується біля тебе. Беручись із того доброго, що є в твої душі з найкращого. тобто строго кажучи, це не є якась окрема від тебе істота, Ні. яку ти світі ролінг це матеріалізація найкращого спогаду. Людина для того, щоб їй вдалося це зробити, вона має згадати щось найбільш світле, найбільш добре в своєму житті, що, що з нею траплялося. Ця істота вона не робить нічого, крім власне захисту. Ну, перше, вона не буде виконувати всі накази, mm. вона не може зашкодити а, невинним людям, так по суті своїй, все, що вона може, це захищати від зла. Буквально. Да. Причому теж від такого зла, ну не від того, що ти вважаєш злом, mm -hmm. а від об'єктивного зла. Так. Тут видно сперття на якийсь об'єктивний моральний закон. Це ще дуже добре видно з того, що смертежери, які є слугами Волдеморта, які сам Володиморт, вони. Не вміють викликати патронуса це закляття просто їм не вдається за винятком Северуса Снейпа, але це окрема історія, якої сподарити не буду. Читайте <світ> власне, і це говорить нам про що? Це говорить про те, що в світі ролінг є об'єктивне добро, і об'єктивне зло, і об'єктивна мораль, тому що. Чому не можуть смертежери викликати патронуса? Тому що те, що смертежер вважає для себе добрим, приємним, гарним спогадом, об'єктивно таким не є. Тому що людина, яка продала свою душу злу, ну вона вже мислить цією парадигмою, її найкращим спогадом не може бути щось добре. І вона може це закляття довбати, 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 але в неї нічого не вийде, тому що. Байдуже, що там людина собі думає, що воно добре, є об'єктивне добро, і це закляття воно працює на об'єктивне добро, так, все і ніяка пастирська розсудливість тут не допоможе. <світ> це дуже важливий момент існування об'єктивного добра і об'єктивного зла, і те, що а смертежери, це якщо говорити нашою теологічною мовою, це люди, які перебувають в стані смертного гріха, свідомо і добровільно. І це так само можна порівняти з тим, якщо приймати таїнство, якщо приймати Євхаристію в стані смертного гріха. Користі ти від цього не отримаєш. Ти можеш прийти, ти можеш прийняти гості, користі в цього не буде. Ще й шкода буде духовно. Так, так, так. так само і тут. Ти можеш вважати скільки завгодно, що це в тебе спогад добрий, але. Ти можеш вважати, що ти не грішиш, але ти грішиш. Але ти грішиш. так. так. Кілька слів про авторку книг, до речі, у неї останнім часом таке цікаве життя. Ну, тут Не варто приховувати, що вона тримається таких відносно помірковано лівих поглядів, на жаль, але останнім часом трапилась така цікава історія. Її оголосили ворогом народу найбільш прогресивні ряди. Західних ліваків її оголосили ворогом народу прихильники гендерної ідеології. Хто не в курсі, мабуть, на щастя я вам заздрю, але гендерна ідеологія полягає в тому, що немає двох статей. Той факт, що є тільки дві статі це чоловік і жінка, це вигадки, що біологічна стать не має значення, що значення має тільки. Так званий гендер, тобто те, чим людина себе ідентифікує в себе в голові. Тобто, якщо я вважаю себе чоловіком, значить я чоловік. Якщо я вважаю себе жінкою, значить я жінка. Якщо я не вважаю себе ні тим, ні тим, ні тим, ну значить я там ще там хтось там безліч гендерів, їхніх комбінацій, чого завгодно. Це суперечить об'єктивній біологічній реальності і. Так само, як Волдеморт намагається заперечити об'єктивну біологічну реальність смерті, е... до речі. Да, власне. Теж варто задуматися. Джоан Ролінг натомість її погляди можна трактувати як більш феміністичні, але вона в рамках цих своїх поглядів займалася доволі доброю діяльністю, об'єктивно доброю. Вона фінансувала шелтери для жінок, які потерпають від домашнього насильства. Тобто це місця, куди жінки могли прийти, знайти підтримку, притулок. Треба зазначити, що в західному суспільстві зараз є велика проблема з гендерною ідеологією, тому що. Чоловіки, які ідентифікують себе з жінками, а отже, вимагають ставлення до себе як до жінок, почали масово проситися, скажімо, у жіночі в'язниці, вимагати доступу в жіночі туалети в тих самих школах, університетах, брати участь у жіночому спорті, і, звичайно, перемагати жінок, тому що об'єктивна біологічна реальність така, що чоловік він фізично чоловік, ким би він себе не називав. І ця вся шизофренія набирала-набирала обертів і набирає досі. І в один прекрасний день Роулінг вона над цим в такій типово англійській іронічній манері пожартувала в себе в Твіттері, тому що це було пов'язано з тим, що десь у медіа вона зіткнулася із виразом. Люди, які менструюють, тому що не можна казати жінка, бо не всі, хто менструюють, то жінки, і не всі, хто жінки, менструюють. Ну так говорить гендерна ідеологія. Вона над цим посміялася в себе в Твіттері. Ну і все, її оголосили зрадницею. Після цього сказати, що відкрилися ворота пекла, нічого не сказати, тому що її погрожували буквально вбивством, фізичною розправою, ще там різними жахливими карами, закликали її кенселити, бойкотувати. Тобто деякі ненормальні люди доходили до того, що вони відкидали право ролінг вважатися авторкою її власних книжок про Гаррі Поттера. Тобто, в мережі була така кампанія, де люди переписували обкладинки, прибирали звідти її ім'я, ну бо книжки ми читати. Хочемо, але от авторка нам не подобається. Теж до речі, цікавий такий угу. вибрик постмодерну та да. да? смерть автора досягла такого рівня, що твір вже можна відірвати від автора повністю, так ніби він належить не тому, хто його написав, а належить читачам. Ну, да, вони буквально так і казали. Потім там ну багато чого було. Ролінг не покликали на. Нетфліксовську документалку про фільми по Гаррі Поттеру, хоча вона авторка ця освіти і не покликали. Сумно, до речі, деякі актори навіть її засудили. Деякі які актори, грали? які грали в фільмах про Гаррі Поттера, яким ці ролі принесли Світову славу, вони і теж гроші. її засудили. Так, там мало хто до речі. До речі, що цікаво, її підтримали переважно ті, хто грали негативних персонажів: Луціус Малфой, Драко Мефой. Ще там хтось, що підтримує теорію про те, що негативних персонажів найчастіше грають. Досить, досить простойні люди. Так. Ролінг вона досі має зараз статус ворога суспільства, прогресивного. Тобто, якщо ви в західних медіа зайдете почитати якісь новини про Гаррі Потера, дуже часто там можна зустріти буквально дисклеймер, що. Перш ніж читати цю статтю, маєте на увазі, що авторка Гаррі Поттера має такі-то такі-то трансфобні погляди, що вона не хороша людина. Що дуже схоже на нацистів у 30-ті роки, які такі самі дисклеймери ліпили обережно автор єврей. Поруч з критикою на самої авторки посипалася критика і на її твори, що вони недостатньо гендерно різноманітні, недостатньо феміністичні, недостатньо там такі, і це правда, тому що у неї є чітко дівчатка і хлопчики. У неї є чітко дівчачі і хлопчачі спальні, в неї є чіткі оці от по типу класичних англійських шкіл розділення на жіно, на дівчачу і хлопчачу сферу. У неї є чітка ієрархія вчителів, учнів, старших, молодших. Оцього всього. Тобто, в цьому плані книжки про Гаррі Поттера вони нічого в собі шкідливого не несуть. Вони демонструють цілком такі ну цінності здорового суспільства. Ще. Ні, ну як на 2023-й, то там в, в Гогурці взагалі консервативний приклад. там так. <плес> спальні хлопців на горі ліворуч, дівчат праворуч, Там абсолютний жах. Я до речі, я до речі, десь бачив критику з боку деяких ліваків. Що вона змалювала в Гогурці, так? Чи в цій Чекунській школі, що вона там в позитивному світлі виставила образ страшних репресивних англійських приватних шкіл. Угу. Ну вона все справді позитивно змалювала, ці boarding schools. Ну так, але розмалювала в своїй манері. Цікава історія не тільки про е, авторку, але ще й про, про перекладача. Не про перекладача, а про директора видавництва. Продон, про директора, так. Е Власне, так за Гаррі Поттером ну, суперечки, обраця література недобра, наскільки вона там окультна, не окультна, християнська, не християнська. Ну, це доволі широкі суперечки. І коли директор видавництва Абаба Галамага Іван Малкович, він людина віруюча, греко католик якщо я не помиляюся, він спершу мав сумніви, чи братися йому за видання Гаррі Поттера українською мовою. І він про це казав в одному з інтерв'ю. що... Він чув за цією книжкою таку от сумнівну репутацію, славу, якусь так. репутацію, таку, що там от щось там про окультизм, про чари, і він мав сумніви. Він реально спочатку мав сумніви, чи видавати йому сагу у себе. Але він сказав, що коли він прочитав її сам особисто, він переконався, що так варто, безумовно варто її видавати. І про це рішення він абсолютно не пошкодував. Він про це чесно розказує. І це ну яскравий приклад того, що навіть коли в церкві існував індекс заборонених книг. Хтось мав, Хтось ці книги мав прочитати. їх прочитати, щоб зрозуміти, чи треба їх забороняти, чи не треба. Отак і тут ну, Малкович тобто... мусив прочитати, щоб зрозуміти, видавати йому таку літературу в себе, як християнину, чи не видавати. І він, як християнин, зробив висновок, що видавати. Так. Тобто, перше, що треба розуміти, жодна книга не шкодить магічно. Так. Просто по факту прочитання. Вона може містити ідеї, якісь шкідливі чи ні. От, наприклад, ми говоримо ми розбираємо суперечку про Гаррі Поттера. Якщо говорити про реально шкідливі книги, я б згадав Пулмана цю трилогію. Золотий компас, там перша книга Золотий компас». Темні матерії. Так, його темні матерії. Ну це реально жах. Причому це жах не в сенсі того, що там є якісь зовнішні атрибути, якісь палички. Ні, це дуже ґрунтовна, фундаментальна антихристиянська книга. Антиклерикальна, антицерковна, І... там так, відверто так. є церква. Як негативна організація, клерики як негативні персонажі і прогресивні класні діти в супроводі демонів, які борються з цією жахливою церковною організацією. Угу. Тобто, ну, я дивилась цей фільм ще, навіть коли не належала до церкви, але це тоді роздратувало навіть мене як на той час агностичку. Тобто, ну, така, я думаю, така агітка, чуваки, ну ви б якось. Тонкіше діяли, якщо ви хочете покритикувати. І От, от там, там ці питання антихристиянськості, воно знову ж таки не взовнішніх, а Ні. в філософії, Філософія вона просто в етиці. не все шкідливі ідеї, погані ідеї, погану етику. На відміну від Гаррі Поттера з його цими антуражними капелюшками, паличками і так далі. Ось. Тому між відверто антиклерикальною книгою і книгою, де там є. Казан, казан номер чотири, закляття кажання чи Шмарклі? ну вибачте, я оберу другий варіант. Так. Підбиваючи підсумки, відповідаючи на питання: читати чи не читати Гаррі Поттера і чи можна його давати читати дітям? Передусім, я вважаю, що перш ніж будь-що давати читати дітям, треба ознайомитися з предметом самим. Я повторюся, що через саме лише прочитання книги магічним чином у вас не ввіде нечистий дух, ну бо це є магічне мислення. Якщо ми говоримо про магію, то магіч, то це приклад магічного мислення. Що ти візьмеш якусь річ і в тебе щось вселилося. А що ти там прочитаєш якусь книжку і в тебе щось саме вселилося. Так. Ні, так воно так не працює. Якщо воно працює є... хитріше. Якщо є якісь застереження щодо там. Призвичаються до чеклування і таке інше, то це вирішується категізацією, а не розподілом книжок на ті, в яких є чарівні палички, і в яких немає чарівних паличок. Є ціла категорія в літературі чарівні казки, з чарами У Толкіна, вибачаюсь, є чарівник Гандальф. Так, і це не значить, що воно все автоматично окультне. Переважна більшість казок насправді містять магію. Питання в тому, що, що що ці казки в собі несуть, які вони несуть в собі меседжі, які вони несуть в собі ідеї. Ось на це треба спиратися. Так. І якщо навіть ви бачите, що там можна зробити якісь застереження щодо, та навіть хоча б щодо магії, то проговорити це з дітьми, так? Наприклад, розповісти, чому вони ніколи не отримують листа з Гогуру. Так, єдине, що скажу, особисто я. Не рекомендувала би дивитися на фільми як на замінник книжки, тому що в фільмах дуже, дуже, дуже багато чого немає, і багато цих важливих речей, про які ми тут говорили весь цей час. І з фільмів просто ну прибрані фільми дуже спрощені. Фільми в типово голівудському так. сенсі. Вони трошки такі позбавлені більш глибоких меседжів, які є в книжках. Так, тому знайомтеся, читайте, ухвалюйте рішення чи читати це своїм дітям, і як до цього ставитися. Кожному нам Бог дав свободу волі в цьому питанні. Особисто ми читаємо, особисто ви можете не читати. Але якщо ви думаєте, чи познайомити з тим своїх дітей, чи не познайомити, ну тоді нам, мабуть варто познайомитися самим і на цьому вже ухвалювати відповідне рішення. І не бійтеся думати думати не боляче. Про авторку треба сказати про цю страшну жінку трансфо. Експекто трансфобус! Експекто трансфобус! І з'являється ролінг.